службу. Свіріденко волонтерить з 2014 року. Відправила на фронт майже 8 тисяч пляшок бандерівських смузі, прихистила біженців. Наразі ми працюємо і видаємо допомогу всім, хто її потребує. Бажаємо Україні миру, звичайно, і перемоги, щоб кожен чернівчанин, щоб кожен українець, який на сьогодні живе в нашій славній Україні, відчув перемогу всім серцем і любов'ю до України. Чернівецькі волонтери відправили сотні тонн гуманітарної допомоги в найбільш постраждалі міста України. Ми показували, як збирали вантажі для Чернігова, Ізюма, Куп'янська і Херсона. Тисячі відправлень – це вантажівки, це буси, це легкові автомобілі, це сотні тисяч тонн гуманітарної допомоги. Це допомога госпіталям всієї країни. І ми горді і щасливі з того, що разом з однодумцями ми в такий спосіб долучились до захисту країни і пришвидшення перемоги. Волонтерили і дорослі, і малі, і навіть чотирилапі. Ще один герой наших сюжетів – постатий помічник-переселенець Берс Харкова. Улюбленець багатьох українців. Він допомагав розвантажувати коробки та збирати донати. Попроси лапи. На протязі року волонтеримо з моїм собакою Бєром. Бєрчик. Це був дуже важкий рік, але ми тримаємося. Хочу побажати всім українцям світла, тепла і обов'язково перемоги. А ось ця тендітна жінка з маленьким сином виготовила з 24 лютого 10 тисяч окопних свічок. Продовжують це робити і зараз. В першу чергу миру, щоб повернулися усі рідні, близькі, усі, хто воює, усі, хто поїхав за кордон, щоб ваша сім'я була поряд, щоб ви були поряд, один біля одного. Звичайно ж, здоров'я і, знову ж таки, миру і української землі під ногами. Діанка із заставни зібрала понад 22 тисячі гривень на допомогу ЗСУ. Дівчинка пекла пиріжки. Її дідусь Василь Рудей зник безвісти на початку повномасштабної війни. Дуже важкий був цей рік, ми дідуся так і не знайшли. Тож від 2023-го дівчинка чекає перемоги і щоб дідок повернувся. Сашко та його менший брат Йордан змогли зібрати для бійців 90 тисяч гривень. Хлопці після уроків грали на гітарі та співали на площах чернівців. За ті кошти було придбано для захисників термобілизну, тактичні навушники та частинку на снайперську гвинтівку. В новому році хочу побажати всім українцям миру та здоров'я, а захисникам скорішого повернення додому з перемогою. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там лавишки покотилися, ягнишки народились. З Україною в серці, з Чернівецької області, Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».